Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Сьогодні цікавий день, такий він науковий, тому що практично 382 роки тому Ришельє заснував у Франції Французьку академію. І це було і досі залишається такою фундаментальною науковою, я би так сказала, установою Франції, і туди входять дуже почесні люди, і в тому числі і різні філософи. І от саме відштовхуючись від цієї теми, ми сьогодні будемо говорити не про французьких філософів, а якраз про філософів українських, але вони теж, я вважаю, є безсмертними, так як і члени французької академії, тому що їх називають безсмертними. Будемо говорити з доктором філософських наук Наталією Петрук. Добрий вечір, пані Наталію. Добрий вечір, хто там вже... зустрічі. Так, знову. Так що ж там все-таки в тій французькій академії? Які відомі філософи туди входили? І чому їх називали безсмертними? Це філософи такого загальноєвропейського, пан-європейського рівня, філософи світової слави, філософи, які створили філософію, філософські вчення. Я знаю про Декарта. Хто там ще був? Декарт раніше цього часу жив, а от членами французької академії були і Монтескьє, і Вольтер, і ціла плеяда енциклопедистів. Але українців там не було. Українців не було. Серед членів французької академії, зате є, наприклад, припущення багатьох наших науковців, так, що, наприклад, багато хто з українських філософів-гуманістів 17-18 століття, так, припускають, що могли навчатися у Франції або в єзуїтських колегіумах, або ж навіть і в університетах французьких. До речі, йдеться про Петра Могилу, відомого митрополита українського, главу української церкви. Є таке припущення. Чи про Касіяна Саковича, так? Мені здається, що повелося в українській саме науці, особливо філософії, саме те, що священники чомусь ставали філософами. От як ви це поясните? Оце шукання Бога. Це не просто така констатація факту, що священники ставали філософами. Це просто вираз нашої української національної традиції. Національної традиції, оскільки пошук мудрості, книжна мудрість, так, яка зосереджена в Біблії, в Слові Божому, вона так чи інакше вимагала богословської чи освіти, чи богословського сану, чи шукань таких глибоких, глибинних, релігійних. І, як правило, українська філософія аж до того моменту, як вона стала класичною, так, тобто десь до 19 століття, такою академічною, вона розвивалася в контексті духовності української, в контексті духовної української історії, а визначальним чинником була релігійність, християнськість. Але це ж звужувало фактично філософію. Я би не сказала, що це звужувало, оскільки питання універсуму, питання Бога, людини, взаємозв'язку в цьому універсумі, взаємозв'язку з Богом, це найбільш загальні питання, яких може торкатися філософія і, власне, бачити перед собою філософ. Проблеми буття, онтологія, там, метафізика – це суто академічна філософія, така раціоналістична традиція, яка, до речі, початок веде з цієї ж самої Франції, з Європи. Українська філософська традиція, на мій погляд, вона універсальніша, вона більш глибинна, оскільки вона зачіпає найбільш такі загальні, все загальні аспекти буття в цілому, універсуму в цілому, центральною постаттю якого є Бог. Є людина. Людина і людина. Бог і людина. А людина – це найвище творіння Бога. Угу. Так, бо мені так здалося, ну, принаймні те, що я пам'ятаю з університетського, скажімо, курсу, що все-таки ми якось більше до людини схильні. І ми такі, гуманістична традиція, так. Гуманісти аж такі трошки тошнотворно-добренькі. Розумієте, гуманісти українські, вони теж специфічні, оскільки традиції гуманістичного, ренесансного мислення, які прийшли в Україну, вони переломилися скрізь традицію української духовності, оцю греко-візантійсько-руську релігійну традицію. Тому гуманізм, наприклад, в такому класичному вигляді, який він встановив в Європі, він зовсім не такий же ж самий і в Україні. Якщо в Європі це дійсно проблема людини, це гуманізм світський, як світська ідеологія, людина як центр світу, то в Україні це гуманізм крізь призму взаємозв'язку людини з Богом, любові до Бога, виховання дуже високих моральних християнських чеснот. Це християнський гуманізм. І це відбувалося в кінці 16-17 століття вже. І потім воно, звичайно, впливало на подальшу
філософії, а значить і на життя людей. Так, так. Так, оскільки, знову ж таки, ознакою української філософії є дуже тісний, навіть тотожність, не взаємозв'язок, а тотожність самої філософії і життя самого. Тобто філософія ставала життям, прикладом цього або способом життя, способом життєдіяльності. Класичним прикладом цього є Сковорода, для якого філософія і життя – це одне і те ж саме. Ну, це так звичайно. Так само, як казала Леся Українка, до себе дорівнятись. Так, так? Він якраз дорівнявся. Але про Сковороду ще трошки пізніше, пані Наталя. От добре, от чи ця християнська гуманістична філософія не попливала так на український нарід, що він став таким, я б сказала, ну, трошки покірливим і не зміг в певні моменти боротися за, власне кажучи, не тільки за незалежність, там, припустимо, чи за державність свою, а взагалі за себе? Покірливість – це не та характеристика, що, або не та ознака, яка є наслідок впливу християнського мислення, християнського богомислення. Це християнські чесноти, розумієте? У свій час колись українські романтики, це в 19 сторіччі, починаючи від Гоголя, Костомарова, потім Куліша, Пантелеймона, всі вони замислювалися над специфікою українського характеру, українського менталітету, української душі. І от саме оця суперечливість, з одного боку, дійсно покірливість, навіть лінивість, навіть така байдужість до всього соціального, політичного, а з іншого боку, різні вияви активності, творчості, вони органічно поєднувалися в образі українця і в характері українському. Мені здається, що це було наслідком того, що українська духовна культура і українець, він взагалі формувався на пограничі двох культур, європейської культури і Азії, і східної культури. І оця така неоднозначність, вона завжди була притаманна, була органічною нашому національному характеру. Тим не менше, одним із архетипів, от є такий покійний, вже відомий, один з найулюбленіших моїх українських філософів, Сергій Борисович Кримський. Так. Так він говорив, що зміст української культури, а звісно і зміст української філософії, оскільки вона є частиною української духовної культури, визначають певні архетипи, тобто певні зразки, символи, оці символічні форми, зосереджені, мені здається, звичайно, архетипи визначають філософію і життя у всьому світі. Які обов'язково проявляються в різних формах. Так, що ж він казав про український архетип? Ну, крім того, що, наприклад, найголовнішим архетипом так який, власне, визначив зміст української філософії, є серце. Оцей архетип серця, символ серця, його вплив, його відтворення, помітно вже починаючи з Київської Русі, закінчуючи більш далекими часами. Серце – це емоція, серце, не інтелект. Не розум, не чіткий логічний розум, не раціо, це емоції, це психологічні основи буття, це дух, ну, це якісь це езотеричні душа, речі, так? Це ні, не езотеричні. Це те, що виражає серединні основи буття кожного, поєднання емоційного начала і розумного начала, але в особливих формах, з додатком різних таких впливів природи, Бога і так далі. Тобто це таке об'ємне поняття, яке виражає зміст духовності, навіть не душі, як психологічного такого поняття, а духу, духовності в цілому, дуже широке. Крім того, він говорив, і мені ця думка його подобається, що от такими важливими архетипами української духовності і української філософії є, наприклад, архетип софійності, це пошук премудрості, звідси переважно релігійний характер цієї філософії, так? Оскільки премудрість, як найвищий вияв, божественна премудрість, вона шукалася в світі, в природі, серед людей і так далі. І ще один, вже так ближче до вашого запитання попереднього, одним із архетипів української духовності був індивідуалізм, так, особистість, як центр буття, і демократизм, свобода. Демократизм і свобода, як вияв діяльності, вчинків того ж самого індивіда, тобто, чи особистості. Тобто ми не пасивні, ми не покірні, абсолютно ні. Оце прагнення до свободи і прагнення реалізувати себе як особистість виявляється в різних формах і творчості, і діяльності, і в політичній активності,
будь-де. Тобто ми говоримо про те, що Кримський вважав, що українець думає не головою, а серцем фактично. Так? Про це говорив ще до нього і Сковорода, прагний, і Юркевич. Прагне до пізнання. Але є і переважно само пізнання і пізнання Богом. І є демократом. Так, так. Угу. Він не стільки не орієнтується, а скільки не заангажований, скажімо так, оцими відданістю ідеології, відданістю там цареві. Ну, хороша картинка, до речі, звичайно, виходить, правда? Звичайно, це дуже добре. Звичайно, дуже добре, оскільки це так чи інакше характеризує нашу дуже таку неординарну суть. Вона не схожа. Суть українського навіть інтелігента, яка не схожа з одного боку на російську. Це важливий чи... момент. Це важливий. І на російській точно не схожий. І повністю не тотожнює західноєвропейському типу інтелігента. Оце так, поєднання духовності. Тому що там більше раціо, так? Більше раціо, так. Там переважно раціо, більше прагматизму, більше зорієнтованості ось такої назовні, на суспільство. Оце те, що французькі просвітителі, ці філософи, які потім були членами академії. Французької академії. Так, те, що от, власне, вони виражали, фіксували, формулювали, а те, що сучасні культурологи і філософи характеризують і виражають одним терміном – західноєвропейський активізм. Тобто установка на раціо давала можливість зосереджуватись на різних виявах активності цього раціо – в природі, в суспільстві, по відношенню до інших людей. Це те, що називається активізм. Український тип ментальності трошки інший. Трошки інший. Це не голий активізм такий, знаєте, зовнішній, суспільний, а це зосередженість на таких внутрішньому своєму єстві, на внутрішніх основах буття. І тут без Бога, і тут без християнства, христоцентричності, як, наприклад, таке було характерно добі бароко, тут вже ніяк не обійтися. А тепер, от мені здається, пані Наталі, якраз час повернутися до нашого улюбленого Сковороди. Так. Чому? Через те, що все-таки в часи такої важкої, ну, там, економічної кризи та й війни, це якось психологічно все тисне, і людина шукає якогось таке джерело, основу, на що вона могла би спертися. От мені здається, що ота от лінія Сковороди, яку він шукав, це опертя тільки в собі. Угу. Він шукав позитив тільки в собі. Він так казав, що якщо буде душа світла, ти будеш жити в спокійних думках, то все навколо буде теж прекрасне. Тобто виходить, що не взовні проблема, в тобі тільки. В тобі, так, це позиція Сковороди. Самопізнання – це основний шлях. Самопізнання і пошук в собі найвищого начала, того світла, Бога. Це найвищий сенс життя кожної людини, і це найвища мета її життя. Життя. Це Сковорода, у цьому весь Сковорода. Самопізнання, пошук у собі Бога. І взагалі зосередження на внутрішній оцій натурі, внутрішній своїй натурі, де немає жадоби слави, багатства, різних пристрастей, а тільки тепло, оця сердечність, сердечне веселіє, добрі думки, мораль, чесноти і так далі. В цьому Сковорода, це наш український філософ і наше українське мислення. Якби ми так уже взяли за основу Сковороду, о, наше життя би стало просто прекрасним, правда? Сподіваюся. Але просто, на жаль, ми не погано в чомусь цьому. Хоча, звичайно, така релігійна орієнтація, християнська орієнтація української філософії, вона не може бути абсолютною. Якщо ми, наприклад, подивимося вже на 19 сторіччя, навіть на 18 сторіччя, на час виникнення і існування, і функціонування вже професійної філософії, на Києво-Могилянську академію. Це філософи, які за рівнем свого інтелекту, ерудицією і освіченості ні в чому не поступалися тим французам, тим членам відомих європейських академій, зовсім ні. Зараз скажу, так. І наступні філософи, вже професійні, вони відтворюють різні такі аспекти філософської рефлексії. Тобто зосередженість не лише на духовних основах, на Бог, на пошуках Бога, наприклад, у собі, а й на пізнанні світу, логіка, метафізика, суспільні проблеми і так далі. Києво-Могилянська академія, ну це взагалі такий чудовий феномен в нашій історії, в нашому українському житті. Там працювали... Ну, крім Петра Могили. Петро Могила, так, в честь нього так, була названа, він названа. Стояв біля витоків, так. Але там працювали чудові професори. Професори з високим рівнем філософування і освіченості. Це такі, як Інокентій Гізель, Теофан Прокопович, Стефан Яворський, Мануйло Козачинський.
Стефан Кулябка, тобто це ціла плеяда. Є такі періоди в українській історії і в світовій теж, коли чи випадково, чи спонтанно. Такий якийсь ренесанс відбувається, так? Так, це загальнофілософський ренесанс, хоча ренесансні впливи вони в Україні проявилися ще раніше, але в діяльності Києво-Могилянської професури філософської також, оскільки філософи Києво-Могилянської академії поєднували впливи в собі і гуманізму, і реформації, і німецьких містиків, і просвітництва, і, власне, таких українських, українські джерела. Тобто просто це... дивно, що вони все-таки в той час зійшлися всі докупки, правда? Ось, тобто, я про що кажу. Насиченість дуже на один квадратний метр велика була. Абсолютно вірно. Я просто пам'ятаю про те, що ми говорили минулого разу, про цю пасіонарність, так, національну пасіонарність. От це буває таке в історії людства і в історії, наприклад, національній, в українській, зокрема, коли в одному місці, в один час збираються люди, які виражають дух, які виражають активність, які виражають інтелект, які можуть вести за собою. Правда, біда української нашої еліти інтелектуальної в іншому, і еліти, яка вийшла зі стінки... Цікаво, такий особливий мій ракурс, мій погляд, які вийшли з Києво-Могилянської академії. Ви розумієте, навіть філософська, інтелектуальна еліта, яка попадає, або яка отримує від сюзерена, так би мовити, від імператора російського, а тоді вже існувала Російська імперія, якісь пропозиції, блага, так, яка включається в функціонування системи, як правило, вони зраджують українству. Так, вони перетворюються... Причому у відданих служак імперії чи тоталітарних якихось режимів. Це от така, я таку закономірність. А чим же ви можете це пояснити? Просто філософ, мудра людина, чому він так здатен продаватися фактично? Так, це, до речі, стосується Яборського, який став главою православної церкви всеросійської, руської, чи Теофана Прокоповича, який був главою вченої дружини Петра І, так? І тепер росіяни кажуть, що це їх російський філософ, звичайно. І забудьте про Україну. Забудьте, українці, що таке Теофан Прокопович. Я не можу повністю пояснити оцього такого гіркого феномену в нашій історії, але є таке. Це коли... Хоча не можна сказати, що вони відреклися від українства. Хоча Стефан Яворський, наприклад, проголошував анафему гетьману Мазепі, він все одно і робив це як офіційно, як офіційний представник церкви офіційної пануючої, але все одно того українства в нього залишалося, оскільки він не давав можливості знущатися, чи, знаєте, наругу таку моральну хоча б робити над людиною, яку і так вже розтоптали. Ось. Це, може, більше його людські якості не дозволяли це робити, може. Але не так любов до України, так? Або якась така мені здається, що щось впливи оці наші підстави українські, ментальні, вони так чи інакше завжди залишалися. Може, вони не були домінантними в тій чи іншій ситуації, але вони залишалися. Це завжди протиріччя між офіційною стороною діяльності тієї чи іншої людини і її внутрішнім світом, її душею, її духом. Те ж саме стосується, наприклад, Гоголя. Він писав і завжди наполягав, що він в душі залишається українцем. Але вибрав він то дворянство русське, так, але вибрав він то офіційні ознаки свого існування в Російській імперії. І всі десь між рядками це ведеться. Іншого вибору у них не було. Так, хоч насправді він завжди є. Так, і завжди треба пам'ятати про цей вибір. Ось. Так що тут різні такі еволюції самої українського філософа і української філософії відбуваються. Мені здається, що дуже цікавою є саме як філософ наша Леся Українка. Тому що в неї таке все-таки іде якісь протиріччя і боротьба саме з християнським. Хоча в соціалістичній літературі це зовсім вона як революціонерка у нас видана, ну це зовсім не так, але щось у ній таке є. От як ви думаєте, в чому це там? Це ознака такої неординарної особистості. Геніальної особистості, яка може собі дозволити вийти за рамки усталеного, корисного якогось, кон'юнктурного і так далі. Вона от такий самий був Сковорода. Такий же ж самий був Сковорода. Тобто вона теж боролась зі світом. Вона теж боролась зі світом. І вона теж дорівнялась до себе своїм життям. Так, і вона теж своє життя пропонувала як
зразок того, як треба взагалі мислити, жити, діяти і так далі. Ну, таким був Сковорода. Я завжди у будь-якому випадку згадую його і посилаюся на нього. Світ його ловив так само, як і ловив Лесю, так? Але він все одно не зміг його спіймати. Так, і він залишився правда. Сам собою. Ну, мені здається, що Леся Українка – це взагалі якби одна з основоположників, якщо так можна сказати, тому що це про екзистенціалізм вже тоді не йшлося. Але далі вже був і Валеріан Підмогильний, і його ці література пошуки, наша, так. пошуки в романі «Місто», і такий глибокий індивідуалізм, і навіть, я б сказала, трагедія. Але так, вона ж присутня і у Лесі Українки. Так. Тобто виходить, що навіть раніше, ніж десь там в Європі вже якось до цього вони посунулись, у нас вже це відбулося, цей злам такий певний, тому що я вважаю, що це злам. Так. До речі, тут можна не тільки про Лесю Українку говорити, і про Ольгу Кобилянську можна говорити. Оце тип сильної жінки, розумної, інтелектуалки, яка може змінювати, яка живе так, як вона хоче, відповідно до своїх переконань, поглядів, і ще й може змінювати або намагатися змінювати оточення. Тому що в українській літературі, в українській філософії, звісно, були інші приклади, коли люди не витримували тиску. Оце 20-те століття, візьміть, розстріляне відродження. Ну, так. Не витримували тиску, от, незважаючи на таку екзистенціальну, антропологічну спрямованість свого письменства, своєї творчості. Ну, а як вони його могли витримати? Розстріляли і все? Хвильовий закінчив життя самогубством. Хвильовий, чи так, навіть партійні діячі на зразок. Розстріляли. Так, розстріляли. І там не тільки, і не тільки його. Але насправді, тим не менше, це теж може бути, можна сприймати, як ці такі кроки рішучі. От людина йде із життя. Теж вияв своєї позиції, вияв протесту. Це теж, я би так сказала, що це, можливо, і найвищий вияв. Так, тому, вияв це протесту. Найважче зробити, позбутися, ну, звісно, життя. Звісно, оскільки йдеться про людське життя, про своє життя. Просто то велика трагедія теж українського народу, те, що в 30-ті роки знищили, витерли, як тою гумкою, скажімо, цю основу, яку потім уже почало заповнювати оце соціалістичне, комуністичне так. і червоне, і інше. Так, так. Після того, особливо як Сталін видав ту свою відому працю, яка була частиною історії ВККБ про історичний і про діалектичний і історичний матеріалізм, коли все узгоджувалося з єдиною доктриною ідеологічною, з єдиною ідеологемою, і, власне, будь-яка спроба вийти за неї, вона, як ви розумієте, вона навіть не припускалась, вона каралася. Вона каралася. Тим не менше, були інші види діяльності, зокрема, йдеться про історію і про літературу, де стверджується, наприклад, уже в ті часи, які ближчі до нашого часу, це 70-ті, 80-ті роки 20-го століття, коли там можна було сформулювати якусь ідею краще, ніж у тому заангажованому, такому дуже заформалізованому курсі. Так, про філософські трактати тоді не йшлося, так, це легше було зробити в літературі. Звісно. Чи історичного матеріалізму, тому, наприклад, і в українській культурі, та й в російській культурі дуже багато було людей, які оці передову думку, передовий стиль мислення, вони в першу чергу формулювали на рівні літературних творів. Так, в художній творчості, в емоційному, такому психологічному виразі. У нас вже, на жаль, ефір добігає кінця, але, пані Наталю, ми от згадали про цю червону добу, і я думаю, насправді, що зараз потрібно людям зробити, щоб все-таки її викреслити? І чи це взагалі можливо вишкребати її з себе? Себе вишкребати – це надзвичайні зусилля. Дивлячись на стан масової свідомості, наприклад, зараз української, деякий песимізм і закрадається, що її можна швидко вишкребати. Це дуже важко. Це те, що в'їлося в наш інтелект, в нашу психіку, в наші думки і так далі. Але що стосується філософії, то це, ви зрозумієте, я так думаю, що це з успіхом робиться. Так, в Україні сформувалась плеяда філософів, які зараз, які деякі з них вже покійні, деякі працюють, які творчість яких і взагалі праця яких є зразком найвищого типу такого філософування. От йдеться про Сергія Кримського, я вже згадувала.
такий для мене хрестоматійний приклад вченого філософа, який зміг працювати як справжній філософ в часи того панування Діамату і Істмату, це Павло Володимирович Капнін, який займався проблемами гносеології, ось був директором Інституту філософії в Києві певний час, 70-ті роки. Зараз це Мирослав Попович. Мирослав Володимирович Попович – це, знаєте, це авторитет, який не перевершений. Номер один, не перевершений для мене. Гузаром це авторитети номер один. Так, інтелектуал. Це люди, які до цього, які працювали в Інституті філософії, чи в Київському університеті, чи в Могилянці, і до цього працюють. Сформується хороша група українських молодих філософів, освічених, от, яким треба бути сучасному філософу, мати знання, бути освіченим, дуже хороший мати рівень культури. Звичайно, культура – це не лише інформація, це надзвичайно такий широкий спосіб погляду на світ. Це основа, це основа. І на щастя, от я так думаю, на щастя в Україні така плеяда оцих молодих філософів зараз формується. Це мені зі знанням мов, які це мені можуть... здається гарне так. Завершення нашої програми. Дуже таке позитивне, оптимістичне. Так, я по натурі своїй оптиміст, тому я хочу бачити оптимізм у всьому. Але от в даному випадку я так думаю, що це не голий оптимізм, а він таке. Його можна обґрунтувати так і підтвердити. Ну так. Що ж, дякую, пані Наталя, за розмову. А нашим глядачам, вам. Як ви розумієте, що я можу сказати? Залишайтеся оптимістами. До побачення. До побачення.